Вітаємо з України. Як завжди, у цій порі новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Ворог продовжує тероризувати мирне населення Дніпропетровщини через свої поразки на фронті. Вночі окупанти знов обстріляли Нікопольський район. З території тимчасово окупованого енергодару вгатили з РСЗВ та важкої артилерії по Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській громадах. Прикриваючись Запорізькою АЕС, армія агресора випустила по мешканцях та цивільних об'єктах понад 60 снарядів. Усюди минулося без постраждалих, але є руйнування. У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки. Знищено кілька господарчих споруд. Снарядами побило комерційне підприємство, також понівечено лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ДСНС продовжують обстежувати території. Вибухотехніки продовжують звільняти Дніпропетровщину від смертельних російських подарунків, що залишаються після російських атак. 35 вибухонебезпечних предметів знищили за добу піротехніки ДСНС. Фахівці працювали на території Нікопольського та Криворізького районів. У Марганецькій громаді знешкодили сучасний касетний бойовий елемент від РСЗВ «Ураган». Авдевладівські та Софіївські застарілі артилерійські снаряди і міни. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців області не чіпати підозрілі предмети та одразу телефонувати до оперативних служб. Енергетики продовжують лагодити енерголінії, пошкоджені російськими снарядами. Понад 1800 сімей Дніпропетровщини знову зі світлом. За останню добу аварійні бригади повернули електропостачання в 12 населених пунктів регіону, що були знеструмлені через обстріли. В енергокомпанії кажуть, тільки на місцях ворожих атак завершують працювати військові та ДСНС, до роботи стають їхні фахівці. Латають понівечені мережі, ремонтують обладнання, міняють опори та ліхтарі. Нині без електропостачання з півсотні домоволодінь. Але енергетики працюють над відновленням мереж. В цей же час ЗСУ все далі витісняють ворога від кордонів Дніпропетровщини і просуваються вглиб Херсонщини. Разом зі збройними силами женуть ворога з української землі і нацгвардійці. На цьому відео бійці Криворізької бригади Нацгвардії України обстежують залишені росіянами укріплення на підступах до Херсона. А ще захисники проводять стабілізаційні заходи, перевіряють території звільнених громад та зачищають покинуті окупантами позиції. Зазначимо, спільно зі збройними силами України наші нацгвардійці деокупували вже 19 населених пунктів Херсонської області. Гвардійці невпинно витісняють ворога та відбувають спроби наступу. Через значний досвід гвардійців вони постійно відновлюють зброю та техніку, яку залишили після себе росіяни. У звільнених населених пунктах підрозділи Сил оборони України проводять стабілізаційні заходи. Загалом, за даними оперативного командування «Південь», з 7 по 13 листопада українські військові звільнили на правому березі Дніпра 179 населених пунктів. Зараз на територіях Миколаївської та Херсонської областей підрозділи Сил оборони проводять стабілізаційні заходи і займаються розмінуванням. Тому жителів поки закликають не поспішати повертатися додому, оскільки мінна небезпека велика. Якщо все ж вирішили, надзвичайники рекомендують попередньо отримати інформацію про обстеження вашого будинку і території навколо. Крім того, люди можуть самі подати заявку на перевірку за номером 101 або через мобільний застосунок розмінування України. Після авторизації українці зможуть в режимі онлайн слідкувати за обробленням їхнього звернення. ДСНС акцентують – дотримуйтесь правил безпеки, бо лише кілька кліків можуть врятувати життя. А найкраще – дочекатися дозволу на в'їзд від місцевої влади та результатів перевірки місцевості піротехніками. А волонтери тримають свій фронт. Продукти, одяг, засоби гігієни, буржуйки та ще багато іншого доставляє благодійний фонд «Амулет України» на деокуповані території. Волонтери по кілька разів на місяць вирушають туди, де люди місяцями не бачили неба та сонця і не мають найнеобхіднішого. Одна з таких поїздок – до звільненого лиману. У прес-центрі відкритого керівниця фонду Ірина Білан розповіла, люди живуть там у погребах, там і дітей народжують. А тих, кого вбивають російські окупанти, немає у чому ховати. Кожна така поїздка, каже волонтерка, б'є по серцю. Найбільше радіють люди хлібу, бо не тримали його в руках по 8 місяців. Фонд «Амулет України» допомагає також військовим. Збирають на автівки, генератори та все, що може посилити і допомогти ЗСУ. Підтримують волонтери тварин. Долучитися до добрих справ може кожен. Кожну гривню спрямують на потреби людей, кажуть волонтери. Підтримати фонд можна за реквізитами, які бачите на своїх екранах.
Воювати я не вмію. В окоп мене навряд ли возьмуть. Тому прийняли рішення допомагати. Люба допомога, от реально люба. Люба людина, яка хоче чимось допомогти, може це зробити. Від бутилочки шампуня, кусочка мила, до автобуса і пального. Все, все, все доїде до місця назначення. Це все потрібно не тільки мирним людям, це дуже потрібно воякам нашим. Ще 50 бойових пташок полетіли на фронт. Дніпро передав українським захисникам ще одну партію дронів різних моделей. Зокрема, із тепловізорами. Місто придбало техніку коштом бюджету. Квадрокоптери обирали за побажаннями військових, аби ті могли виконувати різні завдання. Камери дронів мають хороший зум і широке поле огляду. Вони здатні робити деталізовану зйомку як вдень, так і вночі. Вони виконують дуже велику функцію, функцію розвідки, яка допомагає нашій піхоті, нашій артилерії, нашим повітряним силам. Це така річ, яка може постійно знищуватись зі стрілецької зброї та також інших видів зброї. Так що це можна сказати як розходний матеріал, який нам дуже допомагає у цій війні. Я хочу дуже подякувати нашим людям. Ми стали як одна велика родина. Ми захищаємо вас тут, ми захищаємо вас там, разом до перемоги. Трішки зачекайте, все буде Україна, перемога за нами. Мер Дніпра Борис Філатов подякував дніпрянам і закликав працювати на благо рідного міста, сплачувати податки та продовжувати донатити благодійним фондам. Адже спільними зусиллями Дніпро вже зробив чимало для підтримки українських військових. Продовжуємо допомагати нашим славетним Збройним силам. Сьогодні ми передали ще 50 дронів, у тому числі дронів з тепловізорами, нашим захисникам. Все піде на бойові бригади. Це така наша дуже потужна допомога. Також хочу нагадати, що ми передали десь 600 одиниць автівок, вантажівок, пікапів, різної техніки, різних матеріально-технічних ресурсів, обладнання. У новому місті з новою роботою. Майже сотня переселенців працевлаштувалися до дніпровського електротранспорту. Переважно зайняли місця тих, хто пішов боронити країну. Відтак, окрім роботи, нові співробітники отримали соціальні пільги, безкоштовний проїзд, а ще за необхідності і житло. На підприємстві кажуть, нестача водіїв була завжди, а з війною це питання стало ще гострішим. Тож кожному новому працівнику раді. Необхідно лише пройти співбесіду та стажування і за роботу. Новий город, новий трамвай, новий маршрут. Нервничала, ну нічого. Отработала, понравилось. Сейчас довольна. Помогали, отнеслись хорошо всі. Где-то что-то всегда помогут, всегда поддержат, всегда можно подойти, спросить, всегда все. Все об'яснять, все розкажуть, підтримують. З початком війни на нашому підприємстві працює вже 80 осіб, внутрішньо переміщених осіб. Ми надаємо житло. 15 з 80. Це ті, хто наразі мешкає у наших гуртожитках. До нас під час війни звертались і люди з Маріуполя, із Бахмута, Слав'янська, Харкова. Семиструння на 3 мільйони. На аукціоні в США за рекордну суму продали синьо-жовту гітару Пола Маккартні. За інструмент в наших національних кольорах віддали понад 76 тисяч доларів. Це майже 3 мільйона гривень. Йдеться на офіційній твіттер-сторінці аукціону. Крім гітари учасника The Beatles, на торги виставили кілька інструментів у синьо-жовтих кольорах інших музикантів. На легендарних гітарах грали Сол Хадсон із гурту Guns N' Roses і члени колективу Rolling Stones. Усі виручені кошти підуть на допомогу Україні. Великі кавуни нищать росіян. Так уявляє собі битву за Херсон нейромережа Midjourney. Штучний інтелект створив на диво сюрреалістичні ілюстрації. На одному малюнку видно, як російські солдати в'язнуть у величезному кавуні. Водночас їх атакують менші кавуни, а позаду з'являються вибухи. На другій картинці на росіян насуваються велетенські баштани, а всю територію навколо заполонило море кавунової м'якоті, яка, можливо, символізує пролиту кров. На цьому в мене все. Нагадую, після випуску новин дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Бережіть себе та рідних. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!